Свою роботу розпочали американські лікарі, що приїхали на Закарпаття, аби надати консультації та необхідну медичну допомогу місцевим жителям. Лікарі міжнародної організації на Україні вперше. Вони взагалі в Україні перший раз приїхали, і це досить така хороша місія лікарів. Вони їздять по цілому світу, і я радий, що нам вдалося з ними зв'язатися і запросити їх в Україну. Вони казали, якщо їм сподобається, вони можуть постійно сюди прибувати, і думаю, апаратура може з кожним разом бути кращою. То це тільки перший крок. Такі благодійні поїздки з надання безкоштовної медичної допомоги – головна мета роботи лікарів. Представниця офтальмологічної американської компанії Ендрія Вільямсон в свої 29 років вже 15 подорожує з волонтерською організацією. Останніх 8-10 років працює у відділенні офтальмології. Я працюю в організації більше 15 років. За цей час встигла побувати в дуже багатьох країнах: Уганда, Перу, Панама, Албанія, Мексика, Гондурас. І кожна країна відрізняється, і це мені подобається. Ми їздимо по всьому світу, аби допомагати людям. Бог дав нам можливість це робити. А тому ми раді, що зможемо допомогти і жителям вашої країни. Нещодавно ми з такою місією були в Косово, а зовсім скоро їдемо у Чилі. Тим, хто все ж таки вирішив обстежитися, пропонують заповнити ось такий от бланк. Ну, звичайно ж, перед тим його перечитати. Якщо людина погоджується з усіма умовами, вона повинна поставити своє ім'я та прізвище, ну і, звичайно ж, дату сьогоднішнього дня. Я також вирішила скористатися можливістю обстежитися у американських лікарів. Для початку пропонують заповнити усі дані та обрати, у яких лікарів є бажання оглянутись. От такий от бланк я дістала, вирушаю на огляд до лікаря. Hello. Hello. Добрий день. Добрий день. Перед початком огляду спеціалістів кожному пацієнту виміряють тиск, температуру тіла та пульс. Далі вже направляють до вузькокваліфікованих американських та українських лікарів. З Америки у нас є стоматолог, терапевт, сімейний лікар, гастроентеролог. Із терапевтів два, гастроентеролог один, а потім такий називається лікарняня. Такой врач, который специализируется в людей, которые надо лечь в больнице. Украинские врачи, невропатолог, гинеколог, хирург, дерматолог и терапевт. И стоматолог. Ми тут для того, щоб допомогти українцям та показати, як працює медична система в Америці, а також передати наш досвід українським колегам. Ми від операції «Відновлена надія» і приїхали до України з медичною допомогою. І ця частина клініки – це офтальмологічна частина, тобто ми можемо перевірити зір і надати рецепт для окулярів. Окуляри пацієнтам, яким вони необхідні, можуть видати на місці. Я в Америці працюю сімейним лікарем, тобто надаю нагальну допомогу тим, хто її потребує. Але ми не є спеціалістами вузького профілю. При необхідності перенаправляємо до потрібних спеціалістів. Та якщо пацієнти звертаються з гострими захворюваннями, з болями в м'язах та іншими проблемами, ми їм допомагаємо. До слова, ініціаторами такої благодійної акції для жителів Мукачева стала спілка учасників АТО «Мукачевщина». Разом з благодійним фондом «Доторкнись життя» вдалося організувати прийом не тільки для учасників АТО, але й для усіх бажаючих. То хорошо, що приїжджають з-за кордону врачі безплатно, тим більше обслідують то все. Я прийшов конкретно, тому що в мене постійно давлення скаче і сахар. Мені посовітували, я учасник бойових дій, афганець, мені посовітували, щоб пройти діагностику. Наша країна така, що ми не можемо зараз, всі не вистачає нам обслідування повного зробити, коштів. А їм дякуємо за все. І дуже все культурно, дуже мені подобається.
Лікарі працюватимуть та надаватимуть консультації ще 3 дні – 24, 25 та 26 липня.